Мартін Шрубеніс став першим володарем медалі зимових Олімпійських ігор в історії незалежної Латвії, завоювавши її у 2006 році в Турині. На зимовій Олімпіаді 2014 року в Сочі він також здобув бронзу в командній естафеті. На честь цього в Латвії навіть випустили пам'ятну марку із зображенням спортсмена та інших учасників команди. Мартінш – дворазовий чемпіон Європи і дворазовий віце-чемпіон світу із санного спорту. Сьогодні він активно готується до Олімпіади в Пхьончхані, але цього разу як тренер національної збірної. Спортсменом бути набагато простіше. Там ти несеш відповідальність за себе і за свій результат. А зараз у мене набагато більше відповідальності. Від мене залежить результат усієї команди. І багато що залежить від того, як я підходжу до роботи. Не повинно бути великого его. Треба більше думати про інших, ніж про себе. Воно має бути таке, зовсім без якогось великого его. Треба більше думати других, чим у себе. Санним спортом Мартінш займається з 9 років. У 20 здобув перше місце на чемпіонаті світу серед юніорів. І впродовж наступних років йому діставалися призові місця на багатьох змаганнях. Паралельно з перемогами виникли і проблеми зі здоров'ям. Так буває у багатьох професійних спортсменів. Постійний біль у спині – інший бік здобутих медалей. Згадує, у 20 років відчував себе на всі 45. Віднайти сили спортсмену допомогла медитація. У 2005-му він зайнявся давньою практикою самовдосконалення, яка прийшла з Китаю. Уже через півтора місяця біль у спині зник. Водночас Мартінш переглянув свої життєві принципи. Довго шукав у своїй житті путь, щоб... Я довго шукав у своєму житті шлях, щоб і серце казало, що ти правильно вчиняєш, але щоб і не йти в монастир. І я років 10 тому знайшов таку чудову практику Фалундафа. Принципи, на яких заснована ця практика, істина, доброта, терпіння, дуже змінили мене як людину. Моє ставлення до життя та до інших людей. Дуже змінило мене. Меня как человека, мое отношение к жизни, отношение к другим людям. Фалундафа ґрунтується на виконанні 5 комплексів енергетичних вправ і підвищенні моралі. За цією системою займаються мільйони людей у понад 100 країнах світу. А її позитивний вплив підтверджують численні медичні дослідження. Мартінш розповідає, високі моральні вимоги допомагають йому тренувати і направляти спортсменів. Зробити все найкраще, на що ви здатні. Я знаю, що великого успіху чи невдачі не існує. Є тільки свій порядок речей, який додається і показує те, на якому місці ми перебуваємо. Змагання із санного спорту Пхьончхані пройдуть з 10 по 15 лютого. Буде розіграно 4 комплекти нагород.